Всім доброго дня! Вітаємо вас на Боржавській регаті. Ми проєкт «Україна-Норвегія». Долучилися до цього. І ця регата, яка є започаткована на Боржаві, вона буде продовжена. І 28 числа ми вас всіх чекаємо на Ужгородській регаті. Ужгородська регата всіх чекає. Реєструємося, лайкаємо, долучаємося і відвідуємо регату. Регата – це сила. Forever!